Когда Марина начала и помыть посуду, и то-то, и то-то, и то-то, и то-то, я хотела дотянуться до всех. Далеко вперед! Маші навіть на думку не спадає, що задача, яка стоїть перед нею, не посильна нікому. Навіть професійний спортсмен не зміг би відбити усі м'ячі. Але вона вперто намагається це зробити. Навіщо? Насправді, я вже хотіла закінчити випробування, тому що у такому темпі Маша довго не витримає. Вона настільки війшла в раж, що вона нікого і нічого не бачила навкруги. Ай, мамочки, звездец. Ай. Для меня это было как в тумане. Было очень сложно и страшно. Блин. Доброго дня. Будь ласка, нам потрібна ваша допомога. Я була просто шокована тим, що сталося. Ніхто не міг такого навіть уявити. Залишається сподіватися на те, що травма не важка і з Машею буде все в порядку. У мене хруснуло от тут, і як будто б я в стіну уперлася. Утріться, будь ласка, п'яткою мені в ладонь. Ви сиї сирість. Білі сирість? Да. Нужно было проехать и проверить, что случилось с моей ногой. Когда мы приезжаем к доктору, и он говорит, что у вас порвана ахиллесовая связка. И еще врач сказал, что он меня отсюда без гипса не отпустит. Я понимаю, что это кранты.